Уряд Чехії вирішив надіслати до України ще два ударні гелікоптери Мі-24 на потреби Збройних сил України. Усього Чехія передала 8 гелікоптерів Мі-24. Це вже третій транш передачі гелікоптерів Мі-24. Перший транш складався з 4 одиниць, які були передані Україні ще в липні 2022 року. Другий транш був здійснений у липні 2023 року. Але точну кількість переданих гелікоптерів тоді не повідомляли. Третій та останній транш був переданий у березні 2024 року у кількості 2 гелікоптерів. Чехія передає гелікоптери у версії Мі-24В. Гелікоптери Мі-24 активно використовуються військовою авіацією сухопутних військ Збройних сил України. Вони виконують різноманітні завдання, включаючи транспортування та запуски некерованих авіаційних ракет по позиціях ворога. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Слава Україні!